Всім привіт! Сьогоднішнє відео відзнімаю з целью реклами групи Пасіка для всіх в Фейсбуці. Чому я створив там групу і розвиваю її, якби працюю там? Тому що все ж таки в Фейсбуці набагато простіше буде задати питання, там набагато більше є бджолярів, які завжди знаходяться в інтернеті, які завжди знаходяться в сіті, їм можна задати деякі питання. І це доволі якби хорошо, в будь-яку минуту можуть дати відповіді. Ось ця група знаходиться вона в Фейсбуці. Я часто скидаю ссылки під своїм, якби під відео в Ютубі, щоб сюди заходили люди. Я тут викидаю, я тут є адміністратором, я викидаю різні опитування. Також люди задають різні питання. Тут є реклама, ну, хто що продає, ну, в зависимості, що кому як і потрібно. І також люди деякі задають питання, що їх цікавить. Що хочу сказати, тут, в принципі, можуть в будь-яку минуту вам відповісти на якесь таке, ну, як не то, що як сказати правильно, на любе питання, тому що тут завжди є люди, які займаються бджільництвом дуже-дуже багато років. Можна сказати, це такий, як це правильно сказати, чат, де можна без проблем спілкуватися. Група на даний час у нас має, зараз ми подивимося, 4661 підписчик. Ну, це, в принципі, непогано, тому що я не так давно почав займатися цією групою, тому всіх бажаючих хочу запросити, заходьте, підписуйтеся. Тут, в принципі, є, ну, я ж кажу, люди, які можуть в будь-яку минуту дати відповідь на ваші питання. Я не являюся якимось професором чи настільки розумним. Я просто знімаю відео, деякі методики, які я використовую в себе на пасіці. А тут, в дійсності, в цій групі є люди, які вже займаються не один десяток років, і вони можуть відповісти на, я думаю, що на любе питання, яке буде вас цікавити. Тому запрошую вас, всім всього найкращого, всім пока.